Дістатись всю пору до Синевирського озера, як виявилось, зовсім нелегко. Якщо йти пішки, доведеться подолати відстань більше кілометра засніженою дорогою. Їхати автівкою теж ризиковано. Наймовірніше, машина загрузне в снігу. Треба буде викликати допомогу, як, власне, нам і довелось зробити. Вже на горі відкривається насправді чудова картина. Замість блакитних хвиль – цілковито біле полотно. Обрамлене засніженими смереками, найбільш високогірне озеро України виглядає ще більш загадковим. Синевирське озеро взимку не менш казкове, ніж влітку. Зараз його водне дзеркало повністю вкрите кригою. Адже перші 16-градусні морози в цих краях вдарили ще на початку грудня. Хоча поблизу туристичної перлини завжди чимало людей, нині туристів тут не зустріти. Очевидно, відлякують мандрівників 17-градусні морози. Та така ситуація швидко зміниться, кажуть працівники НПП «Синевир». Туристи дуже люблять наш край, коли він вкритий снігом, дійсно, взимку. Але найбільш такий інтенсивний туристичний сезон в зимовий період настає напередодні новорічно-різдвяних свят. Ходити по кризі працівники Національного природного парку не радять. Кажуть, це може бути небезпечно. Помилуватись озеро можна із берега. Влітку ж до острівка посередині водойми можна дістатись на плоту. Та колись до нього люди ходили і пішки. Коли ще поблизу озера не було такої інфраструктури, як зараз, і коли ще поблизу озера паслися корови місцевих жителів, то траплялося таке, що озеро настільки висихало, що від берега до острова утворювався такий своєрідний хребет, по якому навіть корови могли пройти до острова. Ну, так переповідають старожили, що так було колись. Такого ми не фіксували за останні десятиліття. Та в цю пору морське око перетворюється на крижане. Втім, якщо вас не лякають люті морози, враження від побаченого будуть незабутні.